35-річну мешканку Слов'янська збив водій мікроавтобуса «Фольксваген», коли вона переходила проїжджу частину у невстановленому місці. ДТП сталося ввечері на вулиці Світлодарській. У результаті наїзду потерпіла отримала відкриту черепно-мозкову травму, чисельні переломи кісток та інші ушкодження. Її було направлено до лікарні. За попередніми даними, водій транспортного засобу знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Відкрите кримінальне провадження, повідомляє Слов'янський відділ поліції.